Виробнича нарада не в кабінеті, а в лісі. Галсіллі змінює управлінські підходи. Реально це треба нас, це не є виробнича нарада, а я це називаю такий тренінг. Тренінг кожного спеціаліста для того, щоб можна було справитися, він і дасть пораду один одному, щось побачить один в одного, значить, приймає досвід. Тобто реально це дає хороші результати. Вже другий рік поспіль підприємство «Галсілліс» перемагає в номінації «Краще підприємство України». Осінь – гаряча пора для «Галсіллісу». Необхідно засадити молоде поповнення. У зв'язку з кліматичними умовами частина саджанців пропала, тому ми зараз бачимо, силами лісової охорони проводиться доповнення якісних, високопродуктивних саджанців породи сосна. Тут є близько півмільйона сінців, тобто ми забезпечені повністю, Кам'янко-Бузький район забезпечений посадковим матеріалом на наступні роки. «Галсілліс» намагається приручити у наших широтах ще й екзотичну породу дерева дугласія, яка живе понад 800 років, сягає 150 метрів заввишки та до 6 метрів в діаметрі.